будівлі Миколаївської міської ради відбулася чергова земельна сесія. На стіні 4-ї гімназії встановили меморіальну дошку загиблому бійцю в зоні проведення антитерористичної операції. Доброго вечора, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Нова міжфракційна депутатська група та заява про вихід одразу 3 депутатів із однієї з фракцій. Як відбулася чергова земельна сесія Миколаївської міської ради у наступному матеріалі. Сесію анонсували на 10-ту годину. О 10:20 в залі присутній лише один депутат – Сергій Ісаков. Міський голова Олександр Сінкевич питає у депутата, чи справді початок сесії о 10-й. О 10:35 депутат міської ради Ігор Дятлов звертається до міського голови із пропозицією перенести початок сесії. Ми бачимо, що в залі відсутній блок Петра Порошенка, фракція «Самопоміч» і майже в повному складі відсутня фракція «Наш край». Можливо, депутатам трьох фракцій треба порадитись і прийняти якесь революційне рішення. Давайте, можливо, оголосимо перерву. Переносити початок сесії не довелось. О 10:45 в залі зареєструвалось 39 депутатів. До початку розгляду питань порядку денного слово надали депутату Анатолію Дюміну, який висловив бажання вийти з фракції «Опозиційний блок», як і його колеги по фракції Микола Пономарьов та Сергій Жайворонок. Ви знаєте, я вже п'яте скликання. Пройшов стільки партій. Ну як я можу сьогодні бути в опозиції до діючої влади? 86% миколаївців проголосували за Зеленського. Мої виборці кажуть: Анатолій Григорович, до кого ви в опозиції? До нас? Це було їх рішення. Голова фракції «Опозиційний блок» у Миколаївській міській раді Ігор Дятлов говорить, вихід з фракції трьох депутатів на зборах не розглядався та письмові заяви не надавались. На сьогоднішній день фракція «Опозиційний блок» 25. На сьогодні у фракції «Опозиційний блок» 25 чоловік. Для прийняття рішення потрібно 13. Я один з них. Тому ми розглянемо це питання. Ми запрошували Анатолія Григоровича. Після того стала відома інформація, щоб він взяв участь у засіданні нашої сьогоднішньої фракції. Анатолій Григорович на фракцію не прийшов. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, напередодні місцевих виборів треба займатися питаннями життєдіяльності міста. Просто депутати вийшли з фракції. У них є якісь там внутрішні думки з приводу того, як рухатись далі. Втім, факт залишається фактом. Сьогодні нам залишилось, за попередніми даними, працювати від року до півроку. Тобто ми чуємо, що вибори будуть призначені на квітень. Я думаю, сьогодні треба свої політичні амбіції згорнути в трубочку і покласти у задню кишеню. Займатися конкретно питаннями розвитку міста та проєктами. Крім того, під час сесії Миколаївської міської ради міський голова Олександр Сінкевич зачитав звернення депутатів про створення нової міжфракційної депутатської групи. До неї увійшли 8 обранців від партії «Самопоміч» та блок Петра Порошенка. Займатись будуть не політичними питаннями, говорить керівник новоствореної групи Федір Панченко. Політично поділені фракції. Ми бачимо, що залишає бажати ліпшого. Робота міської ради. Тому виникла така ідея, щоб, відкинувши там політичні вподобання, координувати свої дії щодо розвитку міста, щодо важливих питань міста, не політичних питань. Сьогодні група з 8 чоловік не здатна буде вирішити жодних проблем і питань у міській раді. За умови, якщо ця депутатська група буде вирішувати питання спільно з якимись фракціями, це можливо. Загалом на земельній сесії депутати розглянули менше сотні питань з 720 у порядку денному. Решту перенесли на наступне пленарне засідання, яке відбудеться 3 жовтня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Меморіальну дошку загиблому в зоні проведення антитерористичної операції бійцю Євгену Нетьосову встановили на стіні 4-ї гімназії. На території гімназії збираються учні, рідні загиблого та ветерани. Гімн – хвилина мовчання. Яким був колишній учень, розповідає його вчителька математики, а зараз директорка 4-ї гімназії Тетяна Тубальцева. Чомусь я до сих пір його пам'ятаю і пам'ятаю таким маленьким, скромним, білявим хлопчиком, який завжди сидів на третій партії від дверей,
був дуже скромним, в нього був відкритий, допитливий, добрий погляд. Женя дуже був вічливим, завжди спілкувався зі своїми однокласниками, був приємним, дружелюбним. Навчався, як і всі інші дітки, на доброму рівні. Євген Нетьосов 1983 року народження, загинув на сході країни у 2016-му. Командир бойової машини, боронив суверенітет та територіальну цілісність країни у складі 54-ї окремої механізованої бригади. Коли почалась мобілізація, не вагався, говорить матір сержанта Надія Нетьосова. Коли він отримав повістку, Збройні сили прислали, військовий комісаріат, то він не відмовився, захищав свою батьківщину. Спершу півроку він був на Шерлані. Там дуже, ви знаєте, тяжкі умови були. Важко говорити про війну. Ну, він виконав свій обов'язок. Серед присутніх – ветерани антитерористичної операції. Я вважаю, що такі мероприятия треба робити, щоб люди бачили, де вчилися наші герої. Треба, щоб їх поважали, і треба, це їх вибір. Вони пішли туди самостійно, загинули за країну, за те, що ми зараз тут знаходимося і вільно спілкуємося над Миколаївщиною, мирне небо. Вони віддали своє життя. Це потрібно робити, щоб діти бачили і знали, що є такі люди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова стартувала 10-та міжнародна конференція, присвячена інноваціям у кораблебудуванні та океанографії. До неї долучились 400 учасників з України та 30 іноземців. Приурочили захід до Дня кораблебудування. Триватиме конференція 3 дні. Ця конференція унікальна тим, що дуже багато цікавих доповідей, актуальних, які розкривають сутність сьогоднішніх проблем суднобудування, вказують перспективи його розвитку. Ця конференція містить, запланувала 2 круглі столи. Ми такого ніколи ще не організовували, причому ці 2 круглі столи присвячені дуже важливим напрямкам майбутнього, найближчого розвитку нашого суднобудування. Це створення науково-дослідних суден, це створення муніципальних судноплавних компаній і так далі. Це дуже гарна можливість і не тільки для наших викладачів, а й для студентів. Їх цього разу на конференцію приїхало дуже багато. І ще ми сподіваємося на технічну співпрацю з вашим університетом. Це одна із цілей нашого візиту. Ми дуже вдячні за запрошення. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.